Тож, чи чекати на дозвіл ударів вглиб РФ і якими можуть бути аргументи української сторони, аби їх зрештою почули? Про все поговоримо зі Станіславом Джеліховським, кандидатом політичних наук, експертом, міжнародником. Пане Станіславе, добрий день. Я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Пане Станіславе, ну от знову ракетний терор по Україні, і знову ми бачимо співчуття. Це, безумовно, дуже важливо. Дуже важливо, і це правильний крок з боку наших партнерів, з боку Європи, з боку Заходу. Але співчуттями небо не закриєш і людей не врятуєш. Ну, дійсно, Російська Федерація продовжує здійснювати свої терористичні атаки по території України, вбиваючи наших громадян, знищуючи цивільну інфраструктуру, енергетичні об'єкти і тому подібне. І ми майже не щодня це відчуваємо на собі, бачимо ці руйнації, ці повітряні тривоги і тому подібне. І, вочевидь, для України дуже було б важливо, щоб все ж таки наші партнери нарешті прийняли більш рішучі кроки для того, щоб можна було захистити наш повітряний простір. І ще від початку повномасштабного вторгнення російської агресії офіційний Київ просить буквально всіх, кого таки можна, щоб можна було дійсно закрити небо, щоб можна було створити цей наш український залізний купол, щоб захистити перш за все цивільне населення. І, вочевидь, для цього потрібно не багато, не мало, але тим не менш там надати різного роду протиповітряну і протиракетну оборону, ті технології, які є у Заходу. Звичайно, ми розуміємо, що це теж не все так просто, але за 2,5 роки, в принципі, могло б бути більше таких потужних кроків, аніж вони є зараз. І бачимо, що останні атаки, які були на території України проти наших громадян, вони наочно демонструють, що все ж таки українське небо, воно досі залишається або незахищеним, або не в повній мірі захищеним. І це варто розуміти. Бачимо, що дійсно є дуже багато слів співчуття українській державі і нашим громадянам, і засудження дій Російської Федерації. Але, в принципі, надто далеко від цього наші партнери не відійшли. Ну, бачимо, приклад Німеччини є непоганий, коли уряд Олафа Шольца прийняв рішення надати додаткові системи IRIS-T для того, щоб посилити протиповітряний простір. Це правильний крок. Сподіваємося, що цьому прикладу наслідуватимуть і інші держави вільного світу, країни, які є нашими партнерами, але хотілося б дійсно ще отримати важливі сигнали і від таких потужних гравців, як Сполучені Штати Америки. І тут якраз зараз виникає питання, наскільки ці удари, які здійснює Російська Федерація по Україні, наблизять таке позитивне рішення. Бачимо, що є інформація поки що із відкритих джерел, але вони силаються на певні свої джерела щодо того, що Сполучені Штати планують надати нам новий тип ракет класу повітря-земля, які мають запускатися з літаків F-16, але, знову ж таки, ще не, рішення, швидше за все, ще не прийнято, і ми не маємо ще в такій кількості цих літаків, ці літаки, щоб можна було атакувати ті об'єкти, які злітають на нашу територію, і тим паче ми не маємо дозволів, щоб можна було з бойової авіації здійснювати атаки по території Російської Федерації. І зараз говориться про те, що точаться дискусії, Україна працює з американською стороною на цьому напрямку. Чи може бути це рішення непублічним? Абсолютно вірно. Це такі рішення бувають, приймаються саме в непублічному вимірі, щоб, скажімо так, перш за все, ворог, країна-агресорка не знала про те, що ці дозволи були надані, і, відповідно, вона може про це дізнатися вже, власне, постфактом, коли зможемо ми дійсно завдавати удари вглиб території Росії, і вона виявить, що це було дійсно саме західною зброєю. Ну, тому важко сказати, чи ми дізнаємося найближчим часом про таке рішення з боку Вашингтона, але не виключається, що це може бути на поляк Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де планує бути присутнім президент України Володимир Зеленський, і як зазначається, що він має здійснити
переговори зі своїм американським колегою Джозефом Байденом, і не виключається, що тоді вже буде прийняте це рішення, тобто ще до президентських виборів у Сполучених Штатах. Але чи буде це рішення публічним чи ні, це питання поки що відкрите. Завтра відбудеться зустріч міністрів оборони в форматі «Рамштайн». Там планує бути і Володимир Зеленський. На що можемо розраховувати? Я думаю, що ми можемо почути так само про нові пакети допомоги, про те, що нам буде предоставлено, буде надано нові типи, можливо, якоїсь зброї, яка посилить наші спроможності. А також будуть надані боєприпаси до різних систем ППО. І про це вже говорилося під час зустрічі української делегації у Вашингтоні цими днями. Тобто там говорилося. Ті питання, які підніматимуться на зустрічі «Рамштайн». Сподіваємося, що власне так само там будуть якісь позитивні сигнали, і якраз таки, щоб можна було посилити наш повітряний простір, щоб таких руйнацій і таких трагічних подій було менше і менше, щоб можна було дійсно створити оцей залізний купол, який би захищав Україну та її громадян. А чому вагаються все-таки дати оцей дозвіл бити по території? Можливо, Курська операція підштовхне все-таки наших партнерів? Ну, тут може бути кілька причин. Ну, загально прийнята, і яка є такою офіційною, що нібито західні партнери, ну, якраз таки ми говоримо найбільше про Сполучені Штати Америки, вони побоюються ескалації, і якраз таки Курська операція доводить, що не потрібно боятися, тому що якщо ми вже місяць оперуємо на території країни-агресорки, і вона досі не вийшла за ту парадигму війни, в якій була, і тим паче не стали втягнутими у війну країни-члени Альянсу, то я думаю, це мав би бути такий добрий знак для наших партнерів, що можна все-таки ці червоні лінії, які в них є, перейти. Але я не виключаю, що для Сполучених Штатів ще зараз дуже складне перебування в контексті американських перегонів, виборів до виборів президента і виборів до Конгресу. І, відповідно, там також може побоюватися, що політичні опоненти можуть використати власне це на свою користь. І так само побоюються, щоб і зовнішні гравці не змогли скористатися з цієї новини також для того, щоб підірвати виборчий процес. Та бачимо, що як Росія дійсно намагається розхитати американську демократію, і вже бачимо, що з боку Білого Дому було оголошено про санкції проти тих чи інших пропагандистів, які, власне, можуть спекулювати, зокрема, і на контексті війни. Тож, я думаю, що ці, а також інші причини можуть бути в основі того, чому ми досі не отримали зелене світло щодо дальнобійних атак по території Росії. От чи намагається Росія розхитати демократію у Франції? Про це давайте поговоримо далі, але спочатку невеликий матеріал. У пошуках фаворита президент Еммануель Макрон ніяк не визначиться з кандидатурою нового прем'єр-міністра. Попередній Габріель Аталь подав у відставку після парламентських виборів на початку липня. Французькі ЗМІ з дня на день анонсують оголошення нового кандидата. Хто серед претендентів? На який вектор політики чекати Україні? Дивіться далі. До Єлисейського палацу один за одним прибувають автомобілі політиків. Колишні президенти Франції Ніколя Саркозі та Франсуа Оланд, а також керівники політичних груп, проводять консультації з головою держави щодо кандидатури майбутнього прем'єр-міністра. Обрання очільника уряду затягнулося. Повірте, я роблю все можливе і вдень, і вночі, щоб знайти найкраще рішення для країни. І це триває вже кілька тижнів. У будь-якому випадку Франція має уряд, який управляє поточними справами. Я не хочу, щоб у когось склалося враження, ніби справи не просуваються. Я звернувся до французів у належний час і в правильному форматі. Урядом Франції тимчасово керує попередній прем'єр-міністр Габріель Аталь. Президент прийняв його відставку в середині липня, але попросив лишитися на посаді до обрання нового уряду. Відставка Габріеля Аталя – наслідок позачергових парламентських виборів у Франції. Еммануель Макрон розпустив національні збори після перемоги французьких ультраправих на виборах до Європейського парламенту в червні. На дочасних національних виборах вони посіли третє місце. Провладна центристська коаліція зайняла друге, а перемогу здобули ультраліві. Але більшості не отримав ніхто. Президент шукає кандидатуру, яку підтримує поляризований парламент.
Коаліція лівих сил, яка здобула найбільше голосів, запропонувала поставити прем'єром фінансову директорку паризької мерії Люсі Касте. Макрон відхилив пропозицію. Тоді одна з ультралівих партій, Нескорена Франція, ініціювала процедуру імпічменту. Мовляв, президент не дослухається волі народу і зловживає владою. Парламентська група вирішила подати резолюцію про імпічмент президента республіки згідно зі статтею 68 Конституції. Сьогодні очевидно, я вважаю, для всієї країни, що Еммануель Макрон є не лише основною проблемою, а й причиною відсутності уряду, а також чинником, що порушує нормальне демократичне функціонування інституцій. Серед кандидатур, які розглядає президент, французькі ЗМІ називають колишнього прем'єр-міністра Бертрана Казанева та очільника регіону Оде-Франс Ксав'є Бертрана. Проте Макрон затягує з рішенням. За даними телеканалу «Франс-24», ці претенденти не подобаються президентові, і він готовий розглянути іншу кандидатуру. Видання «Політико» пише, що це може бути колишній перемовник щодо Брекзиту Мішель Барньє. Визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра Еммануель Макрон має до кінця вересня. Не пізніше 1 жовтня новообраний парламент повинен схвалити проєкт бюджету Франції на прийдешній рік. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, от Макрон каже, що він намагається вирішити це питання, працює вдень і вночі, але криза все-таки існує. Поки що він не може знайти правильного рішення для себе, а можливо і для цієї Франції. Чому так? Ну, ми повинні розуміти, що все ж таки після тих виборів, які відбулися у Франції, той парламент, який зараз має місце, він трохи, скажімо так, м'яко кажучи, різношерстний, і дуже важко, власне, підібрати ту кандидатуру, яка була б найбільш успішним прем'єр-міністром у Франції. Але все ж таки тут не може натішити той факт, що, наприклад, така ультраправа сила, якою керує Марін Ле Пен, вона не отримала більшості, і вочевидь ми можемо говорити про те, що все ж таки у Франції є нормальні тенденції до того, що все ж таки так, там є проблеми, що можуть, скажімо так, прийти до влади в той чи інший час якісь ультраправі чи ультраліві сили, але тим не менше ця країна була збережена в контексті того, що вона надалі залишатиметься проєвропейською, що вона підтримуватиме з великою долою вірогідності українську державу, і так само вона виступатиме проти агресії Російської Федерації. Для нас це дуже важливо. Хто саме очолить уряд Франції, побачимо. Мало бути буквально рішення прийняте цими днями, але вже говориться про те, що таке рішення може бути прийняте президентом Франції вже після Паралімпійських ігор. І, можливо, це тоді буде більше можливості зайнятися саме цим питанням. Ну, знову ж таки, побачимо. Але все ж таки, мені здається, що це абсолютно нормально для такої демократичної країни. Там є і плюралізм, і демократія, і свобода вираження. Тож, в принципі, Франція, я думаю, продовжить рухатися в тому векторі, в якому вона була. Звичайно, з певними корективами, але, на мій погляд, і Париж, і Київ надалі вибудовуватимуть тісні партнерські відносини. А як ви вважаєте, чому так склалося останнім часом, що свою прихильність виборці віддають ультраправим або ультралівим кандидатам або партіям? Це і Франція, і Італія, і Німеччина. Чому так складається? Ну, дійсно, та стіна, яка відокремлює, скажімо так, мейнстрімну політику від ультраправої чи ультралівої, поступово руйнується. І такі, наприклад, політичні сили, як Альтернатива для Німеччини, вони все більше набирають популярності, вони вже не є, скажімо так, партіями-ізгоями, і це дійсно викликає тривогу багатьох в Європі. І, скажімо так, якщо зараз, наприклад, більш-менш ще після виборів до Європейського парламенту вдалося подолати, скажімо, ті острахи, тому що все ж таки громадяни Європейського Союзу підтримали більш такі здорові політичні сили, то все ж таки ми повинні розуміти, що це не може бути однозначно продовжуватись так надалі, і симпатії зростають. І якраз такі вибори, земельні вибори до Німеччини є наочним тому прикладом. І от бачимо, що якраз така Альтернатива для Німеччини – це партія, яка має антиукраїнські і проросійські погляди. І навіть в своїй офіційній програмі йдеться про те, що вони хотіли би, щоб Росія мала більші зв'язки з Європою, щоб, власне, подолати
ті перешкоди між у співпраці між Росією та Заходом, які мали місце останнім часом, і це звичайно не може не тривожити нас. Тобто мені здається, що саме найбільше тут повинно нас, скажімо так, лякати, це саме тренд, тому що може бути так, що невдовзі такі політичні сили будуть займати більше місць як в окремих державах, членах Європейського Союзу, якщо ми говоримо саме про Європу, так уже і на національному рівні, це в Європейському парламенті створити якісь певні групи, які дійсно можуть проштовхувати ті чи інші ініціативи, які були б невигідні, зокрема, і нам. А я хочу тут зазначити, що, зокрема, одним із таких постулатів, таких партій є, наприклад, скажімо так, боротьба з імміграцією, особливо нелегальною, якраз таки до країн Європейського Союзу. Це так само і культурна війна, наприклад, проти прав ЛГБТ. Це так само, скажімо так, невизнання ситуації, пов'язаної зі зміною клімату. І це ще також ще множиться на те, що мають місце і безробіття, і недостатній рівень життя в багатьох країнах Європейського Союзу. І на цих настроях піднімаються оці політичні сили. І, відповідно, така країна, як Російська Федерація, вдало маніпулює свідомістю європейських громадян, зокрема через свою агентурну мережу, через пропагандистські різні ресурси, ну а також створює, наприклад, штучні кризи, як це ми бачимо на кордоні з Польщею чи країнами Балтії. Це коли власне і це теж підживлює настрої громадян, щоб вони виступали проти міграції, підтримували ті ініціативи, які скажімо так, які запропонували б якраз такі оці ультраправі сили. Тож, в принципі, здається, тренд зрозумілим, але я думаю, що якраз таки тут потрібно посилено працювати у всьому вільному світові, щоб не давати можливості ні російській пропаганді, ні російській агентурі, скажімо так, підживлювати такі от настрої. Ну, а також боротися проти проявів гібридної війни, які здійснює Російська Федерація. Не думаю, що в цьому напрямку потрібно рухатися, тому що це в інтересах усіх. Ви згадали перемогу ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», але вони перемогли в двох землях. Це Саксонія і Тюрінгія. Правильно. Скажіть, будь ласка, а ця перемога має якесь історичне коріння? Ну, все-таки ми повинні розуміти, що так, це Східна Німеччина, тобто це територія колишньої Німецької Демократичної Республіки. І, в принципі, це для нас є позитивним сигналом, що це не вийшло поки що на загальнонімецький рівень, але все ж таки підтримка їхня зростає. І якщо надалі німці будуть, скажімо так, підтримувати цю партію і в інших землях, то це може, звичайно, в майбутньому призвести і до приходу на федеральний рівень, тому що бачимо, що партія Олафа Шольца, вона втрачає свої позиції і, вочевидь, на місце політиків, які зараз перебувають при владі, можуть якраз таки прийти у такі от ультраправі сили, і це значно змінить ту політичну парадигму, яка є в Німеччині зараз. І що найбільш небезпечно, що це може надавати приклад іншим країнам і Європейського Союзу, і іншим і державам в інших регіонах вільного світу, щоб такі політичні сили вигравали. Ну, знову ж таки, побачимо, мені здається, тут потрібно дійсно посилено працювати на всіх напрямках, щоб цього не було, не давати приводу для приходу до влади таких політичних сил. І, звісно, боротися, знову ж таки, проти присутності Російської Федерації в тому чи іншому вимірі, яка однозначно хотіла би, щоб такі сили приходили і щоб вони виступали проти, наприклад, допомоги нашій державі, проти європейської інтеграції України, ну і загалом, щоб вони намагалися вибудовувати більш тісний діалог з Москвою. Туреччина нагадала про себе знову на світовій арені. Пропоную про це поговорити далі, але спочатку невеликий матеріал. Подарунок Путіну чи османський прагматизм? Туреччина подала заявку на вступ до БРІКС. Ця організація об'єднує так звані країни глобального півдня і створена, щоб в перспективі стати противагою Великій Сімці та аналогом МВФ. Тривалий час група, до якої входили Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР, не надто воліла розширюватися, але нині все змінилося. Чому? Навіщо цей союз Туреччині? Про все далі в нашому матеріалі.
Вона підтримує Київ, але із Москвою не свариться. Туреччина, член НАТО, важливий торговельний партнер, посередник в обмінах полоненими, гарант зернової угоди, постачальник байрактарів, а також послідовна прихильниця територіальної цілісності України. У наступний період ми продовжуватимемо нашу солідарність з Україною, а також продовжуватимемо працювати над вирішенням конфлікту на основі переговорів і справедливого миру. Водночас від початку повномасштабного російського вторгнення Анкара не приєдналася до антикремлівських санкцій та зберегла тісні відносини з країною-агресоркою. А тепер ще й збирається вступити у геополітичний блок БРІКС. За мовчазною згодою цей союз підтримує Москву. Ми вітаємо інтерес Туреччини до роботи БРІКС. Безумовно, будемо всіляко підтримувати цей намір і бажання бути разом з країнами цього об'єднання, бути ближче разом, вирішувати спільні проблеми, тим більше, що цього вимагає ситуація. Таку позицію російський диктатор у червні цьогоріч повідомив турецькому міністрові. Бажання вступити в БРІКС президент країни Таїп Реджеп Ердоган висловив ще 6 років тому. Але тоді Москва, яка побоювалася конкуренції, спустила все на гальмах. Мовляв, немає чіткого механізму взаємодії та розширення. Та все змінилося, коли російська влада фактично опинилася в ізоляції. Торік до групи Бразилії, Росії, Індії, Китаю та ПАР було погоджено приєднання Аргентини, Єгипту, Ефіопії, Ірану, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Щоправда, Аргентина передумала, пригальмувала і Саудівська Аравія. Тому Туреччина тепер – бажаний претендент на членство. Це політичний подарунок персонально від Ердогана, персонально Путіну, який знаходиться в певній, можливо, і не повній, але переважно в ізоляції світовій. І для того, щоб акцентувати Путіну, було зручніше цей антизахідний акцент і маніпулювати тим, що БРІКС – це якраз більше 40% населення світу, які не підтримують санкції. От тут тепер Туреччина з розпростертими об'яттями, як перебіжчик із Західного блоку, вона йде сюди. Тож російська пропаганда, яка й без того щодуху позиціонує БРІКС як противагу Західному світові, отримає козир для наступного саміту організації. Він відбудеться вже у жовтні в Казані. Разом з тим, і саме об'єднання, що спочатку задумувало як переважно економічне, посилюється, знаходить політичні точки дотику і в майбутньому справді зможе кинути виклик ЄС, США та їхнім партнерам. БРІКС створює паралельну систему впливу на планеті, що стосується економічних зв'язків. Ми знаємо, домінує долар, тепер фактично хочуть скласти і валюту, яка буде конкурентна цьому. От, очевидно, поки що йдеться про китайський юань. Ми знаємо, що БРІКС створив власний банк, який є інвестиційним і разом з тим займається питаннями розвитку. Ці країни мають досить суттєвий валовий внутрішній продукт в світі. От, і їх чисельне об'єднання може призвести до того, що вони не стають дійсно серйозними гравцями у світових економічних відносинах, з якими треба рахуватися. А Туреччина, у якої складаються непрості відносини з ЄС, куди вона безуспішно вступає вже 20 років, вчергове демонструє свою багатовекторність. Президент Ердоган зробив її стовпом своєї зовнішньої політики. Там зовсім така дуже цинічна зовнішня політика, спроба створювати турецький аналог оцієї нейтральності, якої дотримується Китай. Що таке нейтральність оцих всіх держав? Це те, що ми не хочемо ніяких політичних союзів, альянсів, санкцій і таких інших коаліцій. Ми просто хочемо заробляти, торгуючи з усіма. Тож українцям варто розуміти природу турецько-українського партнерства і не плекати ілюзій, що вона зміниться. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе,
Наскільки зараз безумовно в БРІКС входять такі гіганти, як Індія, Китай, але наскільки вони зараз створюють конкуренцію і Європейському Союзу, і взагалі Сполученим Штатам, і Європі? На мій погляд, вони поки що мають устрімління, щоб створювати цю конкуренцію. Вочевидь, зараз ще формування оцього полюсу країн глобального півдня ще не сформовано. Я думаю, що будуть ще більше спроби розширитися, тому що, щоб, скажімо так, це і більша кількість і населення землі, і ресурсів, і тому подібне. І поки що це все відбувається в процесі. Побачимо, що покаже, власне, саміт БРІКС у Казані, який відбудеться наприкінці жовтня, чи дійсно буде прийнято такі країни, як Азербайджан та Туреччину до цієї організації. Але, на мій погляд, якраз таки поштовхом до розширення стало якраз таки повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому що я хочу зазначити, що якраз таки до цього часу БРІКС так уже багато років залишалося країною організацією п'яти країн. І далі цього формату і цієї кількості держав не виходилося, а зараз, відповідно, для Росії, а також і для Китаю, і інших країн, які оце складають ядро, їм вигідно зараз показати, що вони все ж таки можуть розвиватися і розширятися. Для Росії це важливо для того, щоб можна було показати, що вона все ж таки не є ізольованою на міжнародній арені, і такі ті чи інші країни ще можуть допомагати їй в обході санкцій, які входять в цей формат. Також для Росії важливо, щоб розширення БРІКСу підривало мирний процес врегулювання російсько-української війни, а саме той, який бачать Київ та західні партнери, щоб Україна не змогла об'єднати навколо української формули миру якраз таки країни глобального півдня. А якщо все більше держав підтримуватимуть Росію чи входитимуть до цього формату, то, вочевидь, це буде дуже важко ці країни переконати, щоб вони підтримували українське бачення завершення війни. Ну і таким чином з часом не виключаю, що це дійсно може стати основою для створення цього нового полюсу, своєрідну альтернативу західному світу. І мені здається, що це найбільша буде проблема для усього людства, тому що тоді буде все більше і більше ліній, скажімо так, розколу на земній кулі. І це ще більше, скажімо так, поляризуватиме світову спільноту, і невідомо, які наслідки це матиме в майбутньому. Але цікава ситуація з Туреччиною. Туреччина, яка, якщо я не помиляюсь, 99-го року має статус кандидата в Європейський Союз, зараз міняє свій вектор і рухається в іншому напрямку. До того ж, Туреччина є членом НАТО. Ну, дійсно, якраз таки, я думаю, те, що Туреччина не змогла інтегруватися до Європейського Союзу, і те, що вона має економічні проблеми, це підштовхнуло до ще більшого зближення із Москвою. А якраз те, що ця країна досить давно вибудовує партнерські відносини, партнерські, економічні, торговельні, політичні з Росією, воно дається в знаки. І, відповідно, навіть в самому Альянсі Туреччина нерідко виступає такою собі білою вороною. Ми пам'ятаємо, як, наприклад, вона певний період часу витувала, наприклад, розширення Північно-Атлантичного альянсу за рахунок скандинавських країн, саме Швеція та Фінляндія, якраз таки Швеція найбільше мала проблеми із Анкарою. І також неодноразово Туреччина мала такі досить прохолодні відносини зі Сполученими Штатами Америки, а іноді і відкрито такі, які носили внутрішньо контратаційний всередині блоку характер, тому що там були теж певного роду питання, особливо в контексті демократичних прав в Туреччині і тому подібне. Тож можемо говорити про те, що вона хоч і є частиною НАТО, але все ж таки вона дещо відрізняється від західних країн, і її як західну державу не всі сприймають. Тож, власне, зараз і бачимо її зближення з Росією, чи буде прийнята її далі до цього блоку БРІКС, важко сказати, але, на мій погляд, є дуже великі шанси на це. А відтак ми можемо так само говорити, що дуже нам буде важко вже вибудовувати партнерські відносини з цією країною і
в тому числі і в контексті миротворчому, в контексті різного роду ініціатив, які і в контексті, наприклад, посередництва Туреччини, тому що все-таки вона буде тяжіти більше до цих країн, які об'єднуються навколо Росії, Китаю, Бразилії. Ну і, на жаль, це черговий виклик для всієї міжнародної політики. От ви кажете, що Туреччина останнім часом переживає складні економічні проблеми. А що тоді вона може запропонувати Союзу БРІКС? Чи все-таки, як би там не було, це політично-економічний союз? Чи все-таки завдяки якимось політичним поступкам будуть вирішуватися питання економічні Туреччини? А тоді чи згодна буде Туреччина йти на якісь політичні поступки? Ну, залежить від тої ситуації, яка буде на той час, але варто розуміти, що все ж таки Туреччина, вона дуже була вигідною країною в БРІКСу. Все-таки вона має досить дале економічне географічне положення і непогані перспективи в сенсі економіки якраз. Ну, а також транзиту, наприклад, енергоносіїв тієї ж таки Російської Федерації до Європи, і взагалі, скажімо так, ця країна є завжди, ця територія, на якій перебувало дуже багато держав в різні часи, вона досить таки перспективна, і завжди за цей регіон велася постійна боротьба, і особливо якраз таки між Заходом і Сходом, і якраз таки зараз ми бачимо новітній етап цієї боротьби, і поки що оцей турецький канат більше перетягується саме країнами, якщо так можна умовно назвати, глобального півдня чи сходу, якщо по відношенню до західного світу. Але тим не менше, я думаю, що ще за Туреччину боротиметься і Захід. І я думаю, що пане будуть Станіславе, якісь такі цікаві пропозиції, які все-таки загальмують її рух в східному напрямку. Про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли в цю студію. За ваші відповіді було дуже цікаво. Гарного вам вечора. Спасибі вам також. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.